OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. На тлі невпинного накопичення РФ своїх військ на кордонах з Україною президент Сполучених Штатів Джо Байден вирішив перекинути додатковий американський контингент до країн Східної Європи, що є членами Північно-Атлантичного альянсу. Про це президент офіційно заявив під час спілкування із журналістами. Як наголошує зі свого боку CNN, такий крок буде новим етапом у відповіді США на ескалацію з боку Росії на кордонах з Україною. Перед цим йшлося про приведення в бойову готовність 8,5 тисяч американських військових. Саме така кількість бійців та офіцерів армії США уже готові вирушити на східний фланг НАТО. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі у зв'язку з цим повідомив про Польщу, Словаччину, Угорщину та Румунію. Всі вони є членами Альянсу. Україна має спільний кордон із 4 членами НАТО – Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Президент та міністр оборони дали дозвіл на підвищення нашої готовності на випадок, якщо нам доведеться підтримувати наших союзників або надавати їм допомогу, пояснив Міллі. Водночас ми маємо розуміти, що, безперечно, Путін розглядає не тільки військовий, безпосередній лобовий сценарій, він розглядає сценарій гібридний. Я ненавиджу слово гібридний сценарій, це зазвичай його вживають люди, які не знають, що насправді буде відбуватися. Але цей сценарій, наприклад, в українському випадку буде вмістити компоненту психологічного тиску, застрашування, можливих терактів, можливої військової провокації і використання, так би мовити, нашої вразливої енергосистеми, так, коли вся електрика може лягти на пару днів, так, і ми собі, включно зі зв'язком, і ми собі дуже добре уявляємо, як на це можуть зреагувати люди. Пане Андрію, які ще сценарії ви зараз розглядаєте? Тому що, наскільки я розумію, починається серйозне перекидання українських військ на північ. Мою думку, розгляд протистояння лише в парадигмі Україна-Росія є дещо спрощеним, тому що ми маємо дуже широку, багатоскладову геополітичну гру, яка включає в себе протистояння двох великих гравців – це, власне, Китаю і Сполучених Штатів. В чому це протистояння полягає, я постараюся пояснити так спрощено. У китайському уряді зараз є певний конгломерат політиків, які поділені на дві частини. Одна частина – це так звані комсомольці, які не при владі, а друга частина – це військові, яких очолює Сі Цзіньпінь. І осінню, у листопаді місяці, планується переобрання керівництва політичного Китайської Народної Республіки. І в інтересах Сполучених Штатів і більшості країн Західного світу є, щоб переобрання Сі Цзіньпіня не відбулося. І досягнення цієї цілі може досягатися кількома складовими, зокрема військово-політичною, економічною і соціальною. Я вважаю, що та конструкція конфлікту, яка сьогоднішній день створена у Україні, вона є нічим іншим, як грою Китаю, щоб прощупати Сполучені Штати і Західний світ, які інструменти, які форми протидії будуть застосовані в військовому, політичному, економічному плані у випадку вторгнення Китаю до Тайваню. Тобто китайці в такий спосіб, наскільки я вас правильно розумію, використовують Путіна в своїх цілях, підіграючи до певної міри, абсолютно, а можливо вірно, і до значної міри Путіна. І цьому є підтвердження, тому що я люблю аргументувати цифрами і економічними категоріями. Якщо у Європу Росія продає газ там по 1500 євро, чи сягав навіть 2000 євро, то Китай отримує той самий російський газ за 120 доларів. І друге питання, що є значно посилена співпраця між Китаєм і Росією у військово-політичній сфері, про це неодноразово заявлялося. Китай працює багатоскладово, в тому числі і в впливу на економіку. В минулому році було досягнено домовленості між міністром закордонних справ Китайської Республіки і вищим керівництвом Європейського Союзу про підписання рамкової інвестиційної угоди між ЄС і Китаєм. Я хочу вам сказати, що товарообмін між Китаєм і ЄС сягає 1 мільярда євро в день. З іншого боку, Росія посадила Європу на газову голку, де, відповідно, величезна кількість компаній відчувають потребу у газі як у енергоресурсі. Але, крім того,
той «Північний потік-2», про який так багато всі говорять, його вартість десь 55 мільярдів євро на будівництво кошторису. Але ніхто ж не говорить про те, що десь 30% замовлень і підрядів отримали західні компанії, які відповідно від будівництва цього «Північного потоку» живуть. Отже, Сінзіпінь має три основних категорії прохань або звернень до Сполучених Штатів, які він їм озвучує в тій чи іншій формі. Перше прохання – це дати йому спокійно провести вибори в осінню 2022 року, не нагнітаючи обстановки як в внутрішньополітичному житті, наприклад, проведення Олімпійських ігор – це є додана вартість політичної еліти Китаю для народу, щоб показати там успіхи відповідно в стилі радянської доби. Друге – це не дати обвалити фінансово-економічну систему Китаю через те, щоб не допустити обвал фондових ринків, що ми споглядаємо вже. І третє – це дати можливість спокійно вирішити питання по захопленню Тайваню і встановленню там китайського режиму. Я вважаю, що ми пропускаємо деякі такі основні новини, які існують в світі. Зокрема, дві морські групи зайшли минулого тижня в Китайське море, відгородивши, наприклад, навчання військових сил Китаю і відгородили їх від Тайваню. Це дві морських авіаційних групи включали в себе десь до 40 літаків Сполучених Штатів, 40 кораблів Сполучених Штатів, включаючи два авіаносця. Разом з тим, що ми бачимо у відносинах України і Росії, ви знаєте, ці ж відносини мають не лише військовий вимір, вони мають і вимір економічний. І коли ми зайдемо на дані статистики української економіки, то ми з подивом побачимо, що у нас рівень зростання товарообміну з Російською Федерацією за 2021 рік зріс на 38%. І на сьогоднішній день сягає 10 мільярдів. Більше того, йдеться про енергетику, напевно. Імпорт російської продукції в Україну склав близько 7 мільярдів. А те, що ми експортуємо до росіян – 3 мільярди. І найцікавіше є те, що ми експортуємо до Росії. Ми експортуємо чорні метали, і ми експортуємо до них продукцію хімії, органічної і неорганічної. І в мене виникає питання у нашого політичного керівництва, яке постійно говорить про необхідність побудови незалежної економіки, незалежної армії, про агресорів. Невже ніхто не задумується, де буде використовуватися цей чорний метал, який ми експортуємо в Росію, чи не в військових галузях так само, і де буде використовуватися ця ж хімія? А те, що ми імпортуємо з Росії, в більшій частині своїй складає це бітум, це є віск і це є безпосередньо нафтопродукти. І тут ми передаємо вітання всім ініціаторам великого будівництва. І коли ми говоримо про загрозу нападу Російської Федерації, то в січні місяці було проведено тендерів на 32 мільярда гривень на забезпечення проведення робіт будівельних у 2022 році на будівництво. І стабільно витрати на дорожні роботи в Україні в кілька разів перевищують витрати на фінансування української армії. Отут ми повинні розуміти з вами логіку керівництва. Чи вони вбачають загрозу, чи вони вбачають необхідність вчинення заходів по формуванню тероборони, фінансуванню армії, чи вони грають якусь подвійну гру.